Від самого ранку біля будівлі Харківської мерії близько трьох десятків містян. Кажуть, вийшли на пікети з вимогою вирішити проблему із опаленням та гарячою водою у декількох районах. Незважаючи на те, що опалювальний сезон почався ще місяць тому, харків'яни продовжують скаржитися на холоднечу у помешканнях. Заявами про відсутність тепла навіть перезавантажили лінію диспетчерської служби 1562. Вдома оказалось нет отопления, ну, практически во всех стеках. Дом 12-этажный. На первых этажах там немножко еще потеплело, а на остальных нет. Вот. Ну и куда они звонили, и наш председатель СМТ куда не обращалась, везде объясняют, что нет давления, потому что рядом лежит труба, которую они, оказывается, не залатали, из нее валит пар. Если они дадут больше давления, то она лопнет. Один із учасників пікету, аналітик Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін каже, враховуючи кількість аварій у місті та значну зношеність тепломереж, грошей на модернізацію та ремонти виділяють недостатньо, особливо у порівнянні з витратами на іміджеві проекти мерії. Харківські теплові мережі на ремонт теплових мереж планують витратити 140 мільйонів гривень. Навіть цю цифру вони фактично не витрачають, тому що кошти забираються за газ автоматично, постанова 217 Кабінету міністрів, і фактично там 102 мільйони інвестиційної програми плюс 38 мільйонів ремонтного фонду, навіть цих 140 мільйонів Харків не витрачає на рік на ремонт теплових мереж. Цифра посаду Шевченка 607 мільйонів гривень – це протягом останніх там двох років. Заступник мера з питань житлово-комунального господарства Андрій Руденко, який вийшов, аби поспілкуватися із пікетниками, каже, причина перебоїв з теплом – відключення через пориви труб. Але ситуацію у Харкові називає нормальним робочим процесом. Запевняє, що питання про додаткове виділення коштів на ремонти та підвищення зарплатні комунальникам, які працюють на аварійних ділянках, вже обговорюються. І підкреслює, що за його інформацією, будинків, де батареї холодні, станом на ранок не більше 30. Це нормальний, звичайний процес, нормальна робота. Якщо раніше це нікого не удивляло, то зараз на це почали звертати увагу. Прекрасно. Все эти дефекты, которые на сегодняшний день происходят, они ликвидируются, фиксируются и в дальнейшем будут заложены в ППР. Это планово-предупредительные ремонты с весны. У меня на сегодняшний день в работе где-то в районе 30 домов. Те, которые будут включены сегодня. Они сегодня выведены и сегодня будут включены. Это для работы. Это дефекты, которые были непосредственно в работе. Але у Харківській облдержадміністрації та УКП «Харківські теплові мережі» наводять зовсім інші цифри. За даними ХОДА, холодними батареї вранці були у 62 житлових будинках Харкова через аварії. На сайті теплопостачального підприємства, в свою чергу, вказали, що опалення на сьогоднішній день немає у 53 житлових будинках, трьох школах та 5 дитячих садочках. Водночас тим у соціальних мережах харків'яни продовжують писати, що адрес без тепла та гарячої води значно більше. Зокрема, це будинки на проспектах Петра Григоренко та Героїв Сталінграду, вулицях Молочній і Плеханівській, Жасміновому бульварі. Тепловики кажуть, дефекти, через які відсутні опалення, усунуть протягом дня. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.